У час війни лікарі центрів первинної медичної допомоги продовжують працювати у звичному режимі. Вже декілька тижнів їхніми пацієнтами є не лише жителі Тернопільської громади, а й люди, які виїхали з гарячих точок та залишилися жити у нашому місті. Вони можуть отримати консультацію сімейного лікаря, терапевта чи педіатра без декларації. Такі пацієнти можуть за бажанням або залишитися на цій декларації, яка у них є, або переукласти тут, в місті Тернополі. Хоча це не є обов'язковим. До війни здебільшого переселенці мали своїх сімейних лікарів у тих регіонах країни, звідки вони приїхали, кажуть тернопільські лікарі. Тим, хто їх не мав і не знає, що таке декларація між лікарем і пацієнтом, розповідають, чому договір варто підписати. Наприклад, створити електронне скерування, виписати рецепт по доступних ліках, відкрити лікарняний листок. Все це ми робимо, якщо є декларація у пацієнтів. Тобто без декларації це є тільки невідкладна допомога. Наприклад, висока температура, гострий біль от в такому плані. А все решта – це є планова допомога і треба, щоб пацієнти мали укладені декларації. Підібрати собі сімейного лікаря, аби підписати з ним декларацію внутрішньо переміщені особи можуть на сайті Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя.